Team Europe – це проект Євросоюзу, який має на меті надавати інформацію щодо можливостей євроінтеграції. Миколаїв став п'ятим містом України, що долучився до цієї співпраці. В кожному регіоні організатори програми залучають команду експертів. Про це розповів співробітник представництва ЄС в Україні під час засідання круглого столу. Зараз ми спільно з місцевими експертами в Миколаєві створюємо команду експертів Team Europe, которая, в принципе, поможет для города и для бизнеса города, для громадных организаций, для университетов, в принципе. Основна задача експертів – допомагати в адаптації підприємницької діяльності місцевих бізнесменів до європейських стандартів. Для нас, як для членов команды Team Europe, ну, ключевая мотивация в том, чтобы сделать Николаев, Николаевскую область ближе к Европе, дать возможность большему количеству европейских партнеров работать с Николаевом. Окрім підприємців, у засіданні взяли участь співробітники банківської сфери, представники громадських організацій тощо. Данное мероприятие, к сожалению, их как раз вот и не хватает, я думаю, в Николаеве. Они очень эффективны. У миколаївській команді із 9 експертів кожен має свою профільну орієнтацію – від сфери безпеки підприємництва до міжнародного інвестиційного менеджменту. Шляхи вдосконалення бізнес-проєктів планують обговорювати під час подальших засідань. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.